Служити батьківщині. В Україні розпочався осінній призов. Відтак, юнаків від 18 років чекатимуть у військкоматах. Якими є особливості призову на строкову військову службу у 2020 році, вже знають наші журналісти. Від 18 до 27 років з 1 жовтня юнаків такого віку призиватимуть до армії. Цьогоріч 415 хлопців з Івано-Франківської області, які мають військовий обов'язок перед державою, будуть направлені для проходження служби. Це планове завдання. Держава визначає, з якої області кожен призов, скільки має призватися юнаків на проходження для проходження військової строкової служби. Потім направляти до навчальних центрів, де вони здобудуть спеціальність свою першу, таку первинну військову спеціальність, і потім будуть далі їхати до військових частин, де безпосередньо будуть проходити військову службу. Оскільки осінній призов проводиться в умовах карантинних обмежень, то медики військово-лікарських комісій працюють в захисних масках, окулярах та резинових рукавицях. Призовникам вимірюють температуру, а за день до відправки у навчальні центри Збройних сил чи інших військових формувань юнаків братимуть кров для ІФА-тестів. Зменшено термін перебування на збірному пункті призовників. Якщо раніше вони тут чекали пару днів до карантину, щоб сформувалася команда і лише після цього відправлялися до навчальних центрів, то тепер це буде буквально все за один день для того, щоб зменшити ризики. І відправки будуть лише залізничним транспортом, тобто кожного там дня буде відправка. Перша відправка запланована вже на 7 жовтня, остання відправка на 10 грудня. Коли юнак отримує повістку, він повинен прибути до військкомату в строк, зазначений у документі. Хочу зазначити, щоб юнаки не зволікали, адже вони можуть, якщо раніше прийдуть до військкоматів, зможуть обрати військову частину, виявити, зазначити свої побажання для того, щоб в якій саме військовій частині вони будуть проходити військову службу. Юнаки, які мають вищу освіту, служитимуть один рік, ті ж, хто її не здобув – півтори. Слід зазначити, що до виконання бойових завдань на території Донецької та Луганської областей призваних до строкової служби хлопців залучати не будуть.